частину керма і двигуна ракети С-300 вагою понад 50 кілограмів сьогодні витягли з Дніпра запорізькі рятувальники. Водолаз-сапер Сергій Михайленко пояснює, у воді можуть знаходитися і більш небезпечні залишки снарядів окупантів. Виявляємо, чи вибухонебезпечно, чи ні, і зможемо транспортувати, чи ні. Якщо не можемо транспортувати, викликаємо технічні засоби, які можуть. Ми були десь в цьому районі, доставали бак з-під С-300. Можуть зайти та поранитись. Об неї вона ж гострі елементи. За словами піротехніка Віктора Служивого, у воді зараз знаходять залишки від снарядів не лише теперішньої війни, а й часів Другої світової. Найчастіше це касетні елементи від ураганів та смерчів. Від початку року надзвичайники знищили 345 вибухонебезпечних предметів, з них 4 авіабомби. За рахунок того, що вода відійшла, було виявлено ці залишки від ракет. Зараз це забруднення для води. Знаємо, що зараз яка ситуація складається. Зараз виїжджаємо кожен день по декілька розрахунків. Роботи дуже багато. Працюємо не лише місто Запоріжжя, область. Та зараз у нас 4 розрахунки на деокупованих територіях. А саме Ізюм, Харківська область і Херсонський напрямок. Це Великоолександрівська, Береславський район. Відвезуть цю частину від С-300 на склад зберігання безпечних залишків зброї аварійно-рятувального загону. Маргарита Галіч, Владислав Кищук, Суспільне новини, Запоріжжя.